Вітаю, друзі! Постійно чую заяви про те, що ми не можемо перемогти, бо в нас є зрадники. Ну, наприклад, 18-річний покидьок, який наводив ракети на Київ, або інші зрадники такого ж масштабу. От, наприклад, зараз на Закарпатті викрили звербованого агента, який шпигував за підприємствами, що виконують оборонні замовлення на заході України. І зв'язковим між ним і російськими спецслужбами, увага, був його рідний батько, який фактично проживає на території Росії. Як він взагалі потрапив на це підприємство, як він міг там знаходитись, я не знаю. Чи проводились перевірки, теж мені невідомо. Куди дивилися СБУ, теж я не можу сказати. Тут питання навіть до всіх, але добре, що знайшли. Але цікаво, де реакція Служби безпеки України щодо того, що дружина народного депутата від «Слуги народу» Романа Каптєлова живе у Москві. Живе, працює в установі, що співпрацює з організацією воїн, російським центром військової підготовки молоді, створеним, до речі, за дорученням диктатора Російської Федерації Путіна. Ну, це ж дрібнички, так. Легше відзвітувати про того покидька, який зрадник і шпигував на Закарпатті. А у нас що з Каптєловим? Тиша? Все окей? Ну, щоб розуміти. Бо вона, наприклад, знаходиться постійно в Москві, працює у цій компанії, і, зокрема, називає своєю метою ця компанія, в якій вона працює, виховання нового покоління патріотів і захисників Росії. А зустрічається вона з Каптєловим, коли літає до Туреччини, він туди прилітає. Ну, така нейтральна територія. Комунікують. Це нормально взагалі? Я от навіть собі уявляю, як під час Другої світової літає якийсь там, не знаю навіть хто, міністр або комісар якийсь, а його дружина з Берліна прилітає до Швейцарії. Уявляєте? Ні? І я не уявляю. А в Верховній Раді від «Слуг народу» таке є. І реакції від Служби безпеки немає. А як щодо заступниці першої, до речі, першої заступниці нашого генпрокурора України? Про Марію Вдовиченко мова. Її батько та брати добровольно взяли громадянство Росії після окупації України 2014 року. Працюють на державу-окупанта. А один з братів взагалі працює не просто на ворога, а працює у військовій прокуратурі. Ну, а вона стає вже першим заступником генпрокурора. Мені цікаво, як вона пройшла перевірку СБУ, бо коли повідомили, що не можуть знайти її анкети, бо вона була знищена, якийсь дивний збіг обставин. Вам не здається? Як можна перемогти ворога за таких умов? Але я добре розумію, чому на Закарпатті шпигуна знайшли і побачили, а в Києві не бачать. І розумію, чому ворог має багато інсайдерської інформації. І коли Зеленський заявляє, що мапи наступу були на столі в Кремлі ще до початку наступу, так може просто питання в тому, що в Офісі Президента, в Кабміні і в Верховній Раді є реальні зрадники. Цікаво, хто ж їх привів туди у 2019 році під своїми гаслами. До речі, таких прикладів багато. Я зразу скажу, що в мене є приклади, коли люди, які народилися в Росії, або в яких залишились родичі в Росії, вони б'ються за Україну на фронті. Вони захищають країну. Вони роблять все можливе для того, щоб країна не впала. Але от ці приклади, які я зараз показую, вони ж на голову не налазять. Я колись запитав одного свого знайомого про те, як він до цього ставиться. А він каже, що ти хочеш? У Баканова дружина росіянка, у першої помічниці Зеленського чоловік росіянин, у нас так багато. Я кажу, а нікого не засмучує, що це може бути агентура? Багато хто про це не хоче навіть думати. І тут я згадав, як мене запитав мій товариш з Азербайджану, коли дізнався оцю історію про Вдовиченка, яка перша заступниця генпрокурора, якої батька зрадник, брати зрадники, а вона ні, вона свята. Зразу скажу, вона свята. Бо інакше, якби на святу, призначили на першу заступницю генпрокурора. Але ще раз кажу, він мене запитує, ти уявляєш собі, щоб заступником генпрокурора Азербайджану був людина, якої там рідний брат працює у військовій прокуратурі Вірменії.
Я кажу, ну я розумію, такого бути не може. Так, звісно, на голову це не лазить не може. А ти уявляєш, що в Генпрокуратурі Вірменії працював хтось, у кого брат працює в військовій прокуратурі Азербайджану. Я кажу, ну я розумію, це теж неможливо. Дивіться, ну якщо здорова логіка показує, що це неможливо в інших країнах, то може ви зрозумієте, що у вас щось не так, і може є причини, чому ви не можете перемогти? Бо яка така велика кількість агентури знаходиться на різних посадах, ну, знаєте, багато запитань. До речі, українця Залужного, в якого на Росії нікого немає, чомусь посади зняли. І, до речі, після цього на фронті почалися великі проблеми. І ми втратили величезну кількість міст. І зірвалася після цього остаточна мобілізація. Але комусь на Банковій це ж подобається. Взагалі, мені цікаво, як той КРІТ опинився на об'єкті оборонного напрямку. Кадровий відділ закрили чи його розформували? СБУ було не в курсі, що є таке виробництво на перших місцях списку інтересів, воно у ворожої розвідки, бо це не лише об'єкти, в яких хочуть дізнатися, що там, технології, все інше, а й знищити. Чи в рамках провального або повального прийому на роботу процедура перевірки взагалі скоротилася до того, ну, тебе все ок? Він каже, ок, і зайшло. Там клятва була якась, я мамою клянуся, не шпигун. Взагалі, я коли бачу таку ситуацію, я розумію одне. Щось у нас не допрацьовується. І тоді, до речі, стає зрозуміло, чому у нас перемога зникла взагалі з переліку тих слів, які згадує наша влада. Пригадайте, коли останній раз Володимир Зеленський в своєму вечірньому гундосику казав слово про перемогу? Взагалі, коли він обіцяв перемогу? Коли він формував запит у суспільства на перемогу? Хоча він і слово мобілізації не може згадати. До речі, це той самий Зеленський, який дуже непогано працював під час війни з 2014 року на Москві. Пам'ятаєте його непоганий жарт, що це не війна, а просто російські війська потроху відсувають кордон України. До речі, він і за це не вибачився, як і не вибачився за двушечку на Москву і не визначився. Так от, запитань дуже багато, але влада обирає шлях мовчання. Може, тому ми і не чуємо про відповіді на запитання, чи йде наступна двушечка на Москву, як так сталося, що у Зеленського все оточення отримало підозри в корупції або втекло за кордон, і хто той Вова, для якого будують будинок в династії, той самий будинок Р1. Відповіді на це запитання теж треба дати. Як і на запитання, як так сталося, що люди з таким дивним бекграундом знаходяться на таких посадах. Хоча, може, так все було і заплановано. Єдине запитання тоді ким? І тоді, може, не треба дивуватися, що план контрнаступу вже заздалегідь був злитий в Кремль. Бо, може, все для цього і було зроблено? Відповіді на це запитання повинен дати сам Володимир Олександрович. Як і на відповідь, хто такий Вова, для якого будують будинок в династії. Незабаром багато нового і цікавого дізнаєтесь. Дякую вам за те, що дивились, за те, що підписались, поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео. Окремо подяка за те, що не забуваєте підтримувати ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож, гуртуємося навколо ЗСУ, щоб у України було майбутнє. Дякую вам. Па-па.